Володимир Винниченко. Момент. Із оповідань тюремної Шехерезади. І раз Шехерезада так почав своє оповідання. Слухайте, було це навесні. Ви ще пам'ятаєте, що то таке весна? Пам'ятаєте небо синє, глибоке, далеке? Пам'ятаєте, як ляжеш в траву десь, закинеш руки за голову і глянеш у це небо весни? Словом, було це навесні. Круг мене кохалося поле, шепотіло, цілувалось. З ким? А з небом, з вітром, з сонцем. Пахло ростом, народженням, щастям руху і життя, змістом сущого. Словом, кажу вам, було це навесні. А я, мої панове, їхав з моїм контрабандистом Семеном Пустуном до кордону. І той кордон я мусив неодмінно у той же день перейти, не ждучи навіть ночі. Але коли я сказав це Семенові, він мовчки понуро озирнув мене, знехотя посміхнувся і, одвернувшись до коняки, сердито крикнув: «Вьо, ти!» А Семен цей, треба вам сказати, не дивлячись на своє пустотливе прізвище, був чоловік поважний і випускати з себе слів без потреби не любив. Сам був парнишка дебелий, а гвардійонець, як казали його односельчани, і на всіх через те дивився завжди згори вниз. Ступав помалу, поважно, серйозно, і навіть, коли ловили його харцизники, не мінявся, тільки ще більш насуплювався. Очі робили ще меншими, колючими і страшно якось біліли губи. «Справді, Семене, я неодмінно мушу бути сьогодні на тім боці. Це, як собі знаєте», – з натиском повторив я. Семен навіть не озирнувся. На величезній його спині сидів цілий ряд блискучих маленьких чепурненьких мушок. Коли він робив якийсь поривчастий рух, вони спурхували і прудко літали над спиною, неначе чайки в морі понад скелею. Потім знов сідали і сиділи якось надзвичайно недвижно, ніби пильно вдивлялися в мене. «Можуть убити», – раптом верст через 10 суворо промурмотів він, зачепивши вішко за лушню і починаючи робити цигарку. «Були випадки?» Семен, не хапаючись, подув на книжечку паперу, повагом одірвав один аркушик і поліз в кишеню за тютюном. «А чому не було? Чи на те розуму треба, аби вбити чоловіка?» «Але було, що й не вбивали?» Семен лизнув папір, витер сірника, пихнув кілька раз і, беручи вішки, зволив промовити. «А чому не було? Було, що й не вбивали». «Вйо! Ну то й мене не вб'ють», – постановив я. І пам'ятаю, мені раптом стало страшенно смішно. Я мертвий. Ці мушки, Семенова спина, коняченка, на якій підстрибувала комічно і глупо якась шлейка, Семенова шапка з прогризаним верхом і я, будучий мертвяк. Лежу десь в якому-небудь ярку, дикому, порожньому надо мною небо, на виску маленька чорна ранка, а над ранкою кружком сидять такі ж самі блискучі, зеленкуваті мушки і ніби ворожать, заглядаючи у неї туди всередину, де оселилась смерть. І лице моє теж зеленкувате, тверде, а на скелі якісь сидять чорні великі таємні ворони і ждуть чогось. «Як надокучило носити голову на плечах, то йдіть», – раптом несподівано бовкнув Семен і, шарпнувши вішки, понуро крикнув: «Вішта, ти, кукурудзяна!» Я посміхнувся. Кукурудзяна насторожено прищулила вуха, прибавила ходу, але зараз же заспокоїлась і знову затупала байдуже і неуважно. Пам'ятаю, село виринуло якось несподівано для мене. Не доїжджаючи до його, Семен для чогось підвівся на возі, пильно подивився вперед і, звертаючи кудись у бік, злегка повернув до мене голову і, тикнувши рукою кудись наперед, муркнув: «Границя!» Я глянув туди вперед. Далеко-далеко темніла, як тин, смуга лісу. Мені якось стало холодно в грудях і завмерло серце. Так, аж ось він, цей кордон. Я жадливо дивився туди, в залите сонцем поле, на краю якого стояв цей тин, і чув, як мені якось тісно, нудно, неспокійно. «Ви мене зараз поведете, Семене?» – спитав я. Семен повернув до мене свій жовто-смуглявий гострий ніс, підстрижені вуса і здивовано промовив: «А чи я вже нажився на світі, щоб вести вас у день? Он маєте ліс, в тому лісі є жовніри, то йдіть їм у руки, а мене лишіть ще пожити трохи на світі. А я?» Справа, очевидно, стояла зовсім кепсько, раз примусила на таку силу слів самого Семена Пустуна. «Значить, просто йти на ліс? А я просто на ліс, жовніром у руки». Ми їхали якимсь лугом поза городами.
Верби схилялись над нами, і мені чогось жаль було їх, цих любих, добродушних, невередливих верб. Поле сховалось, а з ним сховався і той таємний тин. Ми раптом зупинились. Семен мовчки зліз із воза, підійшов до мене і, незадоволено, суворо дивлячись у бік, бовкнув: «Так ви таки зараз хочете йти?» «Таки зараз. Можуть убити». «Не вб'ють». «Ну то лягайте», – сердито хитнув він головою на віз. Я, не питаючись, для чого лягати, покірно ліг і, зустрівшись поглядом з вербою, криво посміхнувся до неї. Семен прикрив мене редном, яке дуже пахло гірками, і одійшов. Потім я чув, як він зліз на візок, який від цього затрусився і заскрипів, понуро вйокнув, і ми рушили. Мабуть, ми їхали знов без дороги, бо мене хитало, як колисці об колеса шарудів бур'ян, і коняка часто зупинялась, десь хапаючи на ходу траву. І пам'ятаю, коли мене хитало, я здавався собі трупом, який везуть уже від кордону. Довго так їхали, а я тільки бачив перед очима масу соломинок, які кололи мене в лице, та сіре рядно, і чув, як понуро вйокав Семен і пирхкала конячка. Раптом знову зупинились. Рядно піднялось надо мною, а замість його глибоко-глибоко синіло небо. І якоюсь незграбною скелею під ним стирчала Семенова голова в шапці з його гострим, ніби мертвим носом і чорносивими, неначе посипаними попелом підстриженими вусами. «Вставайте!» – муркнув він. Я підвівся. Візок стояв біля повітки, проти якої по другий бік подвір'я стояла маленька задумлива хатка, а між ними ворота на вулицю. «Повітку!» – хитнув Семен головою і кинув навкруги пильно суворим оком. «Розпряжу коняку та й поведу вас». Я теж озирнувся, стрибнув з возика й побіг до повітки. Очинивши двері, я ступив до неї і від несподіванки закам'янів. На розкиданій соломі якраз проти дверей сиділа, уявіть собі, сиділа панна. Сама настояща городська панна в гарненьких черевиках, що визирали з-під сукні солом'яним бриликом на коліннях, здивовано направленими на мене очима, а очі, як у зляканої лані. Променисті, чисті, великі. Я рішуче нічого ніколи не мав проти генеральних пан, але в повітці, на соломі, в подвір'ї контрабандиста я мусив почувати себе ніяково. «Можна увійти?» – ні з того, ні з цього промурмотів я. Очі панни ще більш поширились, потім швидко пробігли по мені, здригнулись і бризнули сміхом. «О, будь ласка!» – галантно повела вона рукою круг себе і навіть посунулась трохи по соломі, ніби увільняючи мені місце, а очі її зо сміхом і з цікавістю дивилися на мене. «Дякую», – засміявся я, мені зразу стало легко і весело. Я непомітно озирнув її. В темному волосі її запуталась соломинка і дрижала над вухом. Нижня губа, як у вередливих і гарненьких дітей, була трохи випнута вперед. В повітці було темнувато, пахло вогкістю, шкурами, зіпрілою соломою. «Ви, товаришу, мабуть, переправляєтесь через кордон?» – спитала вона. «Угадали. А ви теж?» «Я теж». Ми обоє чогось засміялись. Облетіла ластівка, защебетала і вилетіла. Пам'ятаю, в якомусь кутку повітки тягнулась до землі жовта смуга проміння і здавалась золотою палицею, припнутою до стіни. За повіткою Семен когось лаяв, мабуть, коняченку. В двері видно було, як літали, наче чорні стріли ластівки. З темних кутків повітки віяло якимось стародавнім сумом, якимось журним затишком. Десь з досадою гуділа оса. Раптом у двір, пам'ятаю, швидко увійшов якийсь дядько, покликав Семена і поспішно, таємничо почав щось тому говорити, часто поводячи очима до повітки, до поля, до села. Семен понуро стояв і слухав, спустивши вздовж тіла руки. Ми ж мовчали. Панна раптом озирнула себе і засміялася. Ах, як би ви знали, який сміх у неї був, а сміх є дзеркало душі. «Боже мій, як я вбралася!» – скрикнула вона і, швидко вставши, почала знімати соломинки, які, мов золоті прикраси, висіли круг її сукні і хиталися. «Знаєте, я вже 2 дні тут лежу, у цій повітці», – засміялась вона до мене. «Їй-богу, все чогось не можна йти, а тут гарно, правда? Наче індійський вігвам, чи як то у їх зветься. Мені дуже подобається, сумно тут якось». Семен мені їсти сюди носив, тільки трошки вже нудно стало. Ну нічого, будемо тепер вдвох нудитись, правда? Тільки слухайте, що ви стоїте так? Знімайте з мене солому. Гарний кавалер. А мені, признатись по правді, хотілося б ще більш обсипати її цими соломинками, які так через щось було до лиця її. Я, сміючись, сказав їй це.
Вона теж засміялась, схопила з землі цілу жменю соломи і, простягнувши мені, сказала: «Ану, нате». Я спокійно взяв солому і, не вагаючись, обсипав неї її голову, плечі, груди. Вона навіть не встигла рук підняти і стояла здивовано поширеними очима. «От тепер дуже гарно», – сказав я. В цей мент в дверях з'явилась велетенська постать Семена і увійшла в повітку. Не звертаючи увагу на солому на панні, він подивився кудись в куток і суворо промовив: «Треба зараз тікати. Стражники трусять уже товаришів, зараз у мене будуть». Ми приголомшено перезирнулись з панною. «Чого ж вони шукають?» – спитала вона глухо. «Якусь панночку шукають, мабуть, підглядів хтось», – додав він тихше. «Треба тікати». «Куди ж тікати?» – чогось і я тихо промовив. «Тікати на той бік, хай панна йдуть з вами. Поки вони прийдуть, ви доберетесь до лісу». Губи Семена були білі, тонкі, очі зиркали з своєї глибини гостро поривчасто. «Добре», – звернувся я до неї. «Як знаєте», – звигнула вона плечима. «Чекайте-но», – бовкнув Семен і вийшов з повітки, зачинивши за собою двері. Ми зостались самі. Була якась жовта напівпітьма з золотою смугою у кутку. Панна з повислими на ній соломинками, з великими очима, суворо застиглою постаттю, здавалась якоюсь фантастичною феєю. Сум десь вийшов із повітки, а в кутках її неначе засіло щось злорадне, єхидне, зле і слідкувало за нами. Десь загомоніло двоє голосів. Ми, дивлячись одне на одного, напружено слухали. Стихло. Оса роздратовано гула і десь жикала крилами об солому. Захрюкала під повіткою свиня, тяжко зітхнула і, мабуть, лягла. О, тільки не стражникам у руки! Раптом зірвалась панна з місця і прудко твердо заходила по повітці. Тільки не це, тільки не це! «У вас револьвер є?» – вмить зупинилась вона передо мною. Великі чисті очі її змінилися, стали якісь злі, сталеві, темні. Дитяча нижня губа тісно стислася з другою, і, здавалось, вона держала голку в цих губах. Вся вона стала якась туга, тверда. Я вийняв револьвер і дав їй. «А стріляти ви вмієте?» – хмуро й тихо спитав я. «Убити себе зумію», – муркнула вона злісно і, розстібнувши кофточку, засунула на груди револьвера. Зачулась важка Семенова хода. Він війшов з якимись свитками в руках і, подаючи їх мені, сказав: «Одягніться і просто на той ліс, границя у самому лісі, а я забавлю їх тут. Свитки якось з книжками пришлете. Поспішіться». Серед свиток була жіноча хустка, а для мене шапка. Ми мовчки похапцем одяглись. «Ноги з-під свит видно, нічого», – муркнув Семен. «Полем будете йти, аби здалека не впізнали. Неділя, в полі нікого нема. Хай Бог помагає. Хучій». Ми поховали під свитки свої брилі і вийшли. На вулиці було тихо й пусто. Хатка задумливо дивилась собі віконечками. Пурхали ластівки, небо синіло так ясно, так спокійно, привітно. Плутаючись в своїх важких свитках, озираючись, з напруженими великими очима, щільно стиснутими устами, ми бігли, спотикаючись, озирались, помагали одне одному і бігли, й бігли. Перелізли через перелаз, перестрибнули якийсь рівчачок, вскочили в коноплі, що вдарили на нас гострим духом і, лишаючи за собою широкий слід, вибігли на дорогу. З дороги видно було далекий тин лісу. Пам'ятаю, зупинились. Важко й часто дихаючи, ми озирнулись і глянули назад. Пусто було, мовчки стояли біля городів тихі верби, і тільки деколи меланхолійно шаруділи волохаті зелені коноплі. В підборідді панни блищали краплі поту, волосся висмикнулось з-під хустки й дикими, серпосхожими пасмами обіймало лице. Свитка незграбно висіла на плечах і тягнула її донизу. «Душно», – хрипло промовила вона. «Далеко ліс?» «Он», – хитнув я головою вперед. «Не треба вже бігти», – притулила вона руку до серця. Ми пішли. Було соромно, злісно, шкода чогось. Свитка плуталась між ногами, шапка, як гарячий компрес, гріла голову, бриль весь час випадав із-під свитки. Ми озирнулись, але нікого не було на дорозі. «Спочинемо», – промовила вона. Ми сіли під хлібами. Панна озирнула мене і без посмішки сказала: «Який ви смішний у цьому». Потім стомлено зняла у мене з голови шапку і поклала коло себе. «Так краще», – слабо посміхнулась вона. Пам'ятаю, від цього я почув її якось близькою мені.
Боже, ви мокрий увесь, чекайте. Вона вийняла з-під свитки хусточку і почала витирати мій лоб серйозним і заклопотаним виглядом. Так, тепер добре. Мені говорити не хотілося. Я тільки міг дивитись на неї. Не знаю, чи бачила вона, що мені хотілося сказати їй. Не знаю. Потім ми знову пішли. Озирались рідше, але пильніше дивились вперед до лісу, який все наближався та наближався до нас. «Кордон у лісі?» – спиталась вона. Здається, так говорив Семен. Перед нами далеко щорніла підвода. Пам'ятаю, ми якось разом озирнули одне одного і весело зареготались. «Єрунда виходить?» – питаючи, з усміхом сказала панна. Безпомічно озирнувся я. Знаєте що, давайте сядемо і закриємо ноги, ніби спочиваємо. Правильно, сіли, заховали ноги під свитки і знову обдивились самих себе. «Ні, ми так схожі на старців», – засміялась вона. «Так не можна, сядьте інакше. Не так, сховайте ноги в пшеницю. Це жито для чогось», – поправив я. «Все одно, ну так». Вона ставала все ближчою і ближчою мені. Здавалось, ми давно колись разом жили десь, потім розлучились, а тепер знову зійшлись. Віз наближався. Ось уже порівнявся з нами. На йому сиділо 3 дядьків з довгим аж до плечей волоссям і в капелюхах, похожих на перевернені догори ринки. 2 з них сиділо, поспускавши ноги через полудрабки, а 3-й поганяв. Вони всі пильно подивились на нас і пробігли далі. «Зійшло», – весело хитнула панна головою. «Ходім. Та скиньте вашу шапку. Сподобалась? Дайте сюди». І вона здерла з голови мені шапку, ласкаво тепло посміхнулась і сунула шапку в кишеню своєї свитки. «Коли треба буде, дам. А гарно, правда?» – раптом весело засміялась вона. Я якось озирнувся до себе і справді помітив, що мені тепер дуже гарно стало. Якось бадьоро, цікаво, дуже. «Як вас зовуть?» – спитався я її раптом. Вона лукаво глянула на мене. «А вам для чого?» «Як то для чого? Цікаво знати, з ким йдеш». «Фу, казна що. Хіба коли я вам скажу, що мене звуть Галею, Манею, то ви вже знатимете мене?» «Не скажу». «Через що?» «Не хочеться. Так краще. І сама не хочу знати, як вас звуть. Я знаю, що у вас карі очі, потім... Яке у вас волосся?» «Русяве, здається». «Ну да, русяве волосся». Ну і так далі. «А ім'я – пошлість, правда?» Підняла вона якось мило брови і засміялась. Я теж засміявся. Рішуче я знав її. Ми десь жили разом. Може, вона була колись веселою берізкою, а я вітром. Вона тремтіла листям, коли я співав їй в тихий вечір пісню вітра. Хто скаже, що ні? Може, ми були парою колосків і близько стояли один коло одного. Хто його зна, але я знав її давно-давно. А ліс присовував все ближче та ближче. Темна стіна його тупо, мовчки дивилась на нас, і вороже щось було в цьому погляді, холодне, заховане в собі. «Ліс», – тихо прошепотіла панна, дивлячись на мене уважними, ніби трохи здивованими очима. «Треба обережно йти тепер», – відповів я. «А знаєте, мені чогось зовсім не страшно. Цікаво тільки дуже», – здивовано посміхнулась вона. Я глянув на неї. Незвичайно гарна була вона тоді. І пам'ятаю, в грудях мені сколихнулася якась хвиля, велика, тепла хвиля чулості. Знаєте, така хвиля, яка буває, коли ви несподівано від нудьги заходите в храм, і вас охоплює разом з хвилею згуків ціла хмара асоціацій, почувань, і ви почуваєте, як вам стає безмірно журно, тепло, затишно. Знаєте, ви надзвичайно гарні зараз, проти волі вирвалось у мене. Вона злегка почервоніла, очі ласкаво глянули на мене, і вона засміялась. Я не знаю, що треба сказати на це. Нам обом стало якось радісно, ніяково, і ми мовчки швидше пішли до лісу. Пам'ятаю, після того ми вже не балакали. Іноді тільки озирались назад, перекидались короткими фразами і, зустрівшись на мент очима, потуплювались і мовчки йшли далі. Стіна лісу ставала вищою, виразнішою. Ми не знали, де йшла та межа кордону. Може, вона була тут же, зараз, може, ще далеко десь, може, вже якась пара очей пограничника стежила за нами, а рука пробувала, чи добре зводиться курок. Ми напружено водили очима по стіні, пролізали поглядом між дерева і нишпорили між ними, але стіна злісно лукаво холодно ховала за собою те, що ми шукали, і чекала нас. «Не видко нікого», – шепотіла панна. «Не видно», – шепотів я. І мені щоразу хотілося взяти її за руку, притулитись, злитись з нею і так іти далі. Надзвичайно хотілося, але... І ось стіна вже зовсім перед нами.
зійти з дороги, перейти вузеньку нивку жита, і ми в лісі. Ми озирнулись. Дорога наша стояла порожньою, і далеко там вливалась, наче бура річечка в зелене море хлібів. Тихо було. Не так тихо, як десь у городі вночі, де мертво спить і камінь, і страждання, і ніч тонко дзвонить у вухах, як кажан вічності, а тихо тишею поля, де йде великий, здоровий вічний процес народження, де вітерець лащиться і грається з квітками. Кібець, як прив'язаний за нитку, часто тріпочеться на однім місці і, ніби вирвавшись, кидається згори в зелений хліб, а в хлібі відбувається якась шамотня, якась боротьба інтересів кузок, черв'ячків, мишей, колосків. «Ходім», – прошепотіла панна. «Ходім», – прошепотів я. І знов мені захотілося взяти її за руку, але вийшли в жито. Зашаруділо жовто-сиве жито, застрибали перед ногами коники, ліс стояв недвижно, чекаючи. «Слухайте», – раптом зупинилась панна, – «як мене вб'ють, а ви зостанетесь живі, напишіть по такій адресі». Вона сказала адресу і кілька раз повторила її. «Напишіть так: Мусю вбито на кордоні. Умерла так, як вмирають ті, що люблять життя. Більше нічого. Чуєте? Зробите?» «Зроблю», – тихо сказав я, і мені жагуче хотілося взяти її за руку, тільки одну руку в цьому рудому, шершавому рукаві. Але «Ну, тепер ходім», – рішуче прошепотіла вона, і, зустрівшись з моїми очима, ніби впилася в них поцілунком своїх очей. І ми рушили. Тихо, помало, щохвилини зупиняючись і впиваючись очима в нерухомий тин дерев. «Чуєте ж, як вмирають ті, що дуже люблять життя», – раптом повторила вона. Я мовчки хитнув головою. Жито скінчилось, починався ліс. Старі товсті дуби, широко розставивши волохаті руки віти, ніби приймали нас свої зрадливі обійми. Струнки берези, білі мов оголені до пояса, соромливо стояли між дубами і ховалися за ними. Здивовано перестрибували з гілки на гілку якісь пташки. «Сядемо? Треба роздивитись, куди йти», – прошепотів я. Ми увійшли в кущі і, вибравши місце, звідки нам було видко ліс, а нас самих не видно, сіли. І стали дивитись. Стовбури, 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 плями сонця, кущі, тіні. «Я нічого не помічаю», – прошепотіла Муся. «Я теж. Мабуть, далі, мабуть. Посидьмо ще трохи. Гарно тут, спішити нічого». І вона тихо, журно, лагідно посміхнулась до мене. Ми затихли. Ліс ніби помирився з нами і не дивився так вороже і суворо. Дуби із співчуттям поглядали на нас згори. Оголені берези несміло визирали з них і посміхались білим гіллям. Ліс помирився з нами і провадив далі своє життя. Життя кохання, народження, росту. На блідих квіточках кущів діловито гуділи бджоли. Тукав дятел десь вгорі. Дві пташки, пурхаючи з гілки на гілку, подивлялись на нас і несподівано зливались в обіймах. Літали сплетені коханням метелики, або в щасливому безсилі сиділи на листку і поводили вусиками. В траві парами кишіли кузьки. Отбувався великий, прекрасний процес життя. Люблю я цей процес у лісі в полі. Чистий він, не скалічений цими моралями людей, не заслинений лицемір'ям похоті, сильний, одвертий, простий. Люблю цих кузьок, пташок, цих маленьких несвідомих протестантів проти лицемір'я страшного брата свого – людини. Отдаючись за всею силою всьому процесові, або, як сказав би цей брат-людина, за всім цинізмом, вони ці кузькі метелики ніби говорять йому: «На, дивись, нам не треба ховатись, у нас нема незаконно народжених, у нас нема пашпортів, моралів, уложені о наказаннях, ми маленькі, здорові, чисті циніки». Ми з Мусею дивились на їх, а вони літали, повзали круг нас, ці циніки, вилізали парами, сплетені коханням нам на коліна, сідали на голови. Квітки дивились на нас і пашіли духом кохання й цвіту. Берези шептались між собою, оголені білі берези. «Душно», – якось прошепотіла Муся, глянувши на мене довгим, блискучим поглядом. А я мовчки дивився на неї, і чудно мені було якось. Ми, двоє людей, загнаних другими людьми, сидимо і маємо зараз через щось іти ще до якихось інших людей, що десь стоять у цьому лісі, серед його кохання і ждуть нас смертю в руках. Ми двоє загнаних людей, близькі, з очима повними ласки й тепла одне до одного, з бажанням злити це тепло докупи, впитись цим теплом, цією ласкою, цим великим даром життя. Ми двоє людей, а не кузьок, сидимо і не сміємо цього зробити, бо ми ж всього кілька годин знайомі одне з одним.
Ми можемо зараз умерти. Не стане ні моралі, ні законів, не стане і кузьок, ні ласки, ні тепла. Але ми не сміємо. «Чого ви дивитесь так пильно на мене?» – спитала Муся і з ласкою закрила мені очі рукою. Тоді я схопив цю руку, притулив її до губ і завмер. Муся дивилась на мене якось тепло, задумливо, сумно. «Будете згадувати, як мене уб'ють?» – прошепотіла вона. «Вас не уб'ють, а я вас буду». Я присунувся ближче до неї і притулився лицем до плеча її. Свитка колола лице, але була миліша оксамиту, а груди її почали здійматись вище, частіше. «Не треба», – прошепотіла вона. «Вам неприємно?» – глухо спитав я. «Ні, так». «Так чого ж не треба?» Вона повернула до мене голову, посміхнулась і любовно тихо погладила лівою рукою по лиці. Берези визирали з-за дубів і безгучно, радісно сміялися. Дуби ласкаво, поважно посміхались в свої кудлаті вуса. Метелики й кузьки сміливіше пурхали, повзали. А там, далеко, десь у вогкій глибині, в таємній напівтьмі лісу, ждала смерть. Хай жде, чорна, слизька, огидлива. «Мусю», – пригорнувся я. Вона глянула в мої очі, в мої жадно розкриті губи. «Ні, не треба. Мусю». «Ходім же, пора», – злегка одвела вона мою голову. «Нате шапку, надіньте і ходім, пора». Ліс похмурився. Злякано спурхнули пташки і полетіли вглиб його. Темна глибина ждала нас. Я надів шапку, ми встали і, не дивлячись одне на одного, тихо посунули вперед. Ліва щока моя горіла, в руці ще була теплота її ручки, а в грудях з таємної вогкої глибини вже вповзало щось щадне, незграбне, холодне. Стіпивши зуби, високо піднявши брови, ми обережно ступали і, хруснувши сухою гілкою, зупинялись, озирались і слухали. «Де ж саме межа?» – питала Муся. Я здвигнув плечима і йшов. І чим далі ми йшли, тим я більше був певний, що нас уб'ють, що ми несподівано наліземо на варту, побіжимо і все. Але, пам'ятаю, не було нічого по всій істоті, ні страху, ні суму, ні жалю, тільки одне величезне напруження, одне велике наближення до чогось фатального, неминучого, один якийсь величезний пульс протесту, боротьби всієї істоти з цим призначеним, неминучим. Ми то лягали, і я, приклавши вухо до вогкої землі, напружено слухав, сподіваючись щось почути. То повзли рачки там, де рідко було дерев, то як дві тіні пробігали від стовбура до стовбура і завмирали, великими очима дивлячись вперед і ловлячи кожний писк, кожний рух лісу. А ліс мовчав і ховав собі свою таємницю. Тут не було вже білих беріз, не було метеликів, земля була вогка, чорна, вкрита гнилим листям та безліччю маленьких гілочок, які хрускали під ногами. Напівпітьма дивилась на нас вороже, погрозливо, безжалісно. «Дайте руку», – прошепотіла Муся. Я глянув на неї. Вона була бліда, очі горіли напруженням і були великі, прекрасні. Так, як вмирають ті, що дуже люблять життя, згадалось мені. Я стиснув її руку, вона мені, але зараз же й забули про себе і знову пірнули в це наближення, в це чекання, в цей майже незалежний від нашої свідомості велетенський протест наших істот. Серед дерев засіріло. Шш, зупинились ми. Якийсь просвіт, дерева рідше. Там, мовчки глянули ми одне на одного, ступили кілька кроків і завмерли. Десь стукав дятель, шашель гриз дерево. Одірвався сухий лист, зигзагами захитався і впав. Шш! Ще кілька кроків, просвіт більше, засвіло небо, руки дрижали під грудьми, проходили холодні хвилі, серце гупало. Я зробив знак, випустив її руку, і ми поповзли, безшумно переставляючи коліна і вибираючи руками місця без гілок. Я озирався і дивився на Мусю, з висмикнутим волоссям, з великими палаючими очима, з міцно стиснутими устами, зігнута. Вона здавалася якимось дивним, прекрасним звіром, сильним, напруженим, диким. Просвіт ширшав, засиняло небо далеко-далеко. Прокотився якийсь гук і завмер. Ми закам'яніли. Довго лежали і слухали. Тукав дятел. Писнула пташка, сіла на гілку, повертіла довгим, як перо, хвостиком і пурхнула. Серце билось несамовито. Знов поповзли. Крізь рідкі дерева, кроків за 3 перед нами, показалась лущина. Я зробив знак Мусі, підвівся і подивився. Це, мабуть, і була та сама межа. Я трошки посунувся і глянув вбік. Так, 2 стовпи один проти другого. Один наш, великий, незграбний, другий з того боку менший.
обидва з орлами, обидва рябі, круг їх таємна порожнеча. Та чо ж порожнеча? А може, десь тут же стояла коло їх людина, і порожнеча тільки ждала, щоб перетворитись в дикий галас смерті. Я озирнувся до Мусі, вона теж підвелась і напружено дивилась вперед. Тут, хитнув я головою. Потім нахилився до неї, міцно взяв за руку і прошепотів. Прожогом вперед, на крик і вистріли, не зупинятись, все одно, ну. Я випустив руку її, зігнувся і кинувся вперед. Хрустнули гілки, але, здавалось, зашумів весь ліс. Замиготіли стовбури, вдарив світ, в очах промайнула картина якоїсь довгої рівної просіки, і разом хтось десь крикнув. Поперед мене вибігла постать Мусі з поверненим вбік блідим, напруженим лицем. Сильно вибухнуло щось збоку, крикнуло, знов вибухнув постріл, вирнув під ногами якийсь рівчак, лишився позаду, блиснула нога Мусі, якісь кущі, вітер у вухах. І щось велике, горде, могуче в грудях, щось легке, широке, як небо, як повітря гір, як могучий потік. Летіли, озираючись, блискаючи очима, а за нами понуро отсувалась назад стіна лісу, отсувався наш сон, кошмар, наша таємна вогкість смерті. Муся зупинилась, очі горіли її, лице дрижало великим бездумним щастям побіди життя. «Єсть!» – гордо дико вирвалось у неї, дивлячись назад. «Єсть!» – повторяла вона, задихаючись. Свитка високо здіймалась їй на грудях. Серпосхожі пасма темного волосся розвівались, губи гордо розкрились і пашіли жаром щастя. «Єсть!» – раптом високо підняла вона руки і, обвивши ними мою шию, жагуче скажено притулилась до мене. «Єсть!» – крикнула вся моя душа, вся істота моя назустріч їй. Це було торжество двох великих кузьок, це був вихор життя, який змітав все сміття, не треба, не можна, це було щастя крові, мозку, нервів, кісток, це було найвище щастя народження не з сліпими, а з одвертими, видющими очима душі. Раптом вона одірвалась, подивилась на мене затуманеними очима, злилася знову з моїми жадібними устами і знову одірвалась. «Сядем», – безсило опустилась вона на землю. Сіли. Важко дихаючи, ми безсило щасливо посміхались одне до одного і поглядали на стіну лісу. Там було тихо. Довго сиділи так. Чогось не говорилось. Дихання ставало рівніше, і непомітно помало ставало чогось жаль, чогось хотілося ридати. Муся нерухомо, задумливо дивилась кудись вперед. «Знаєте що?» – раптом тихо промовила вона, якось нервово рішуче стріпнувшись уся. Я, чекаючи, глянув на неї. Вона напруженим, любовним, довгим поглядом обвела мене і глухо промовила. «А тепер ми попрощаємося. Чуєте? Я піду в один бік, а ви в другий. І ніколи ви не повинні шукати мене. Чуєте? Як вас звуть?» Я сказав і здивовано дивився на неї. «Ніколи. Більше цього ні ви мені, ні я вам не дамо. Наше кохання повинно вмерти зараз, щоб, як хтось сказав, ніколи не вмирати. Розумієте мене, хороший? Єсть якісь метелики. Вони вмирають серед кохання. Ви розумієте мене?» Я розумів, але мовчав. А вона, ніби дивлячись собі в душу, одривисто напружено говорила: «Щастя, момент, далі вже будещина, пошлість. Я знаю вже. Саме найбільше щастя буде мізерним в порівнянні з цим. Значить, зовсім не буде. Так мені здається, так я зараз чую отут». Вона показала на серце і, криво посміхаючись, дивилась на мене великими, благаючими очима підстреленої лані. Я зрозумів її моєю невідомою тугою, цією великою журбою, що народилась чогось в грудях, розумів її всією налиплою на мою душу буденщиною. Розум дивувався, протестував в глибині душі, але я мовчав. Сонце пекло. Шепотілись кущі. Потім вона підвелась, стала на коліна, обхопила мою нахилену голову і припала довгим жагучим поцілунком. «Так буде краще, прощайте», – якось терпко прошепотіла вона, підводячись. «Я буду носити вас в душі». Я схопив край її сукні, поцілував і випустив. Вона тихо пішла. А я сидів, і в мені з мукою щеміло осиротіле щастя. Наді мною синіло небо, і сонце палило мою похилену, непокриту голову, а в душу вростав і вбирався в журні, прекрасні, чисті квіти минулого образ панни. Де вона? Хто вона? І досі не знаю, але я завжди ношу її в душі.